Перші огірки в цьому році дозрівають у теплиці Хмельницького вищого професійного училища номер 11. Ангеліна Бойчук – першокурсниця, навчається на овочівника. У теплиці, каже, навчається на практиці доглядати за рослинами. Огірки були посіяні 16 січня. Другокурсник Артем Лошанкін посинкує рослини. Посинкую, обриваю вуса. Вони забирають сили, і в них немає сенсу. Вони і без того підв'язані, їм з вуса ні для чого. Вони не тримаються тими вусами за шнурки. Майстриня виробничого навчання Лариса Чорноброва каже, у теплиці площею 0,6 гектара зростає 1200 рослин огірків. Обігрівається теплиця як централізованим опаленням, так і маємо модульну котельню, яка дає нам можливість підігрівати в холодні часи, там ніч або ранку. Полив йде централізовано також, дає крапельниці. Насіння виростили у зародкових гніздах, розповідає майстриня. Потім розсаду пересадили до теплиці. Потім ми їх посадили в кубики, які перенесли на мати, які були зволожені, до 17 кілограм кожен мат, тобто вологи живильного розчину. Результат – це є от великі рослини, це ті доглянуті рослини, які вже почали цвісти. До кінця тижня, мабуть, будемо їсти вже огірочки. Діти вчаться доглядати і вирощувати рослини з зернини, каже майстриня виробничого навчання Людмила Забурмеха. У 23-му році ми експериментували, висаджували 600 рослин огірка і 500 помідор. Помідори вдалися, ми мали гарний результат. Змінюємо рослинність, тому що навчаючись дітей вирощувати різні технології, навіть експериментально пробували перець. Але сама технологія вирощування рослини для наших здобувачів освіти є цікавою, є різноманітною, де вони від самого початку рослини, від зернинки до урожаю, бачать цей весь процес і бачать результат своєї роботи. Теплицю побудували у 2021 році за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, каже директор Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. 30% коштів взяли з бюджету громади. У першому півріччі того ж року зібрали перший врожай. Біля 6 тонн огірка. Наша продукція пройшла випробування, пройшла аналіз, сертифікацію в наших лабораторіях міста Хмельницького, і вона визнана така, що немає шкідливих домішок, тому її рекомендовано для вживання в дитячих садочках і школах міста. І тому, згідно розпорядження департаменту освіти міста Хмельницького, ми передаємо цю продукцію в школи і садочки міста. Перші в цьому році урожай огірків, каже директор, планують зібрати до 8 березня. За словами директора училища, торік у теплиці з вересня по грудень зібрали 2 тонни огірків і 2 тонни помідор. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.